Я вам клянуся, чим тільки можу, я ніколи в житті нічого не їв. Нічого не їв. Подиви на мою миску, вона брудна. Мамка кожен ранок її почкає і каже, що то я все їв. А найголовніше те, що їй не соромно розповідати татку, скільки коштів вона на мене витрачає. Але по факту я взагалі в цій сім'ї нічого не отримую. Хіба може цей безпорядок так далі продовжатися, а?